you <sweak> Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Основне завдання української влади перемогти Росію, а не боротися з політичними конкурентами та повертати політику у звичному її вигляді. Такими словами, президент України Володимир Зеленський відповів на спроби Петра Порошенка організувати політичне шоу на фоні його звинувачення у Держзраді. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції 6 червня, відповідаючи на запитання журналістів. У перші місяці війни у Києві було таке відчуття, що всі об'єднані між собою забуті старі образи зникла політична конкуренція. Щойно пішли російські. Війська від Києва, мені здається, в Україну і особливо до Києва повернулася політика у звичайному її форматі. Порошенка то не випускають, то випускають. Медведчук записує звернення. Ось таке відчуття, що ми вже перемогли Росію, і знову ми маємо таку політику, до якої ми звикли. Складається відчуття, що це ініціює не опозиція, а що це ініціює влада. Чи не здається вам, що не на часі повертати українську політику в такому класичному вигляді, що це розколює, на жаль, і лише допомагає ворогові? Можливо, вам знову потрібно зустрітися з опозицією, поговорити, сказати, що ми все ще об'єднані. Ми всі боремося проти росіян, заявила журналістка НВ. Зеленський наголосив, що у нього немає бажання та сил боротися з опозицією. Він також додав, що будь-яка людина може виїхати з України, але повернутися назад. Вона має з результатом з трьох питань: санкції, фінанси, зброя. Знаєте, є люди, які глибоко в чомусь розуміються. А іноді у нас в житті таке буває, що ми глибоко у чомусь помиляємось. Я вибачаю, що вам це скажу. Ви глибоко помиляєтеся, що ви сказали. На 100%, не на 99%. Я вам поясню: у мене немає бажання, у мене немає сил та енергії в принципі боротися політично з кимось я не бачу навіть у цьому сенсу та розумної поведінки людини. Навіщо мені це? Є конкретні кроки, про які я можу відверто сказати. Війна почалася, є рішення, що чиновники не виїжджають із країни. Все, я своїм прикладом це роблю. Не тому, що я найкращий, ні. Бо якщо я виїжджатиму, то й вони мають право. Виїжджають лише у тому випадку, коли це зустрічі, які стосуються лише України. Є три причини: санкції, фінанси, зброя. Додав він. Президент також вважає, що деяким політикам зараз нудно, тому вони починають, нібито політичні ігри. Хто небудь може виїжджати, а далі ситуація. Дуже проста: воювали ті, хто воював. Ви маєте рацію, а потім повернулася політика. Бо сумно, вони якось, що хтось воює, а хтось десь там. Але я не маю жодних претензій. Навіть політичні звернення мене не цікавлять. Ми нікому не забороняємо виїжджати, але ти, якщо виїжджаєш, то маєш приїхати з результатом. А якщо результату немає, то ти гастролер. Ось я вважаю їх за гастролерів. Підсумував Зеленський. До речі, Стефанчук підписав відрядження Порошенку на 4 дні: тридцятого та 31 першого травня у Вільнюс і 1 та 2 червня в Роттердам. Тобто ще 2 червня він повинен був повернути. В Україну, а він ще відвідав 3 4 червня Лондон, де зустрівся з родиною та з бізнес-партнерами. А із 5 червня по сьогодні знаходиться у Варшаві. Там якийсь форум якихось ноунеймів, знову порушив правила закон. І найсмачніше з Польщі заявив, що нам потрібно побудувати нову Україну. Це дуже смішно, коли регіонал-комуніст-олігар Злочинець пропонує будувати нову країну. Причому бачить він її так, що саме він її будує та очолює. За словами журналіста УП Михайла Ткача. Його джерела у політичних колах підтвердили, що Порошенко 4 червня прибув до Лондона а в ніч на. 6 червня вирушив до Польщі, і навіть якщо уявити, що Порошенко не літав до Лондона, щоб зустрітись з Макаром Пасанюком та Валерією Гонтарєвою, а літав, щоб побачити родину в той час, коли мільйони українців не мають вже більше ста днів змоги провести вікенд з родиною за кордоном. А дехто взагалі вже повертає родини в Україну, виглядає як виключне право і зловживанням своїм політичним становищем. Написав ткач. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Розумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.